мови слідчого судді Шевченка про насильність, який пройшов 5 травня цього року. Секретар, прошу відповісти до судового засідання. Справа має розглядати спорту у складі судів Луняни, колеги Масенка, секретар судового засідання, відомий присутній прокурор Поляков Дмитро Володимирович. Відповідно складу суду секретарю судового засідання маєте? Немає, ваша честь. Склад групи прокурорів виходить? Так. Прошу сідати. Також прокурори захисники, адвокат Кушнєрєнко Микола Володимирович. Відводи складу суду секретарю судового засідання прокурору. Захисник Кушнєрєнко складу суду я не довіряю повному обсягу, але заяву про відвід подавати не буду, оскільки це безполезно. Чому я це постійно про це говорю? Що ви чуєте тільки одну сторону? Іван Сергійович, зрозуміло, ваша згода складу суду секретарю прокурору не буде виявити. Підозрювана Горський поліція Наталя Сергійовича. Відводи складу суду секретарю судового засідання прокурору маєте? Ні. Ви пам'ятку про права і обов'язки отримали? Раніше отримали, вони не вже. Сьогодні отримали пам'ятку про права, будь ласка, передайте пам'ятку про права і обов'язки. Все зрозуміло вам, і пам'ятку. Ми спитаємо захисника пізніше, чи є в нього запитання, чи ні. У вас особисті клопотання є? Мені особисто, це щоб ви дозволили. Будь ласка, трошки голосніше і чітко. Є у вас клопотання чи немає? Є, в мене клопотання. Я клопочу про те, щоб ви розглянули питання про те, щоб знімався судовий процес. Розуміло. Прокурор, ваша думка щодо клопотання підозрюваного за надання дозволу на проведення відеозапису? Я не заперечую, шановний. Сторона захисту захисників, ваша думка? Підтримую, шановний. Підтримую. Радившись, колеги, як було задоволений за це клопотання, надати можливість особам, які перебувають зараз у засіданні, проводити відеозапис у проведенні засідання. Підійміться, будь ласка, зараз перевіримо ваші анкетні дані. Я їх прочитаю, якщо тут помилково щось зазначено, виправте. Лобки Панідзе Наталя Сергійовна, 18 березня 56 рік народження. Народилася сьогодні в Рибінки Васильківського району Київської області. Громадянка України, освіта вища, розлучена пенсіонерка. Зареєстрована за адресою міста Київ, вулиця Горбунова, 2-6, квартира 84. Проживає за адресою Київської області, Сентича Дони, вулиця Машинобудівників, 4В, квартира 98. Раніше не судили. Є помилка, будинок Лайшагави 2Б. 2Б? Так. Все інше вірно зазначено? Так. Якісь інші відомості щодо вашої особи хочете повідомити, які не зазначені? Ну, що я можу сказати, що я ще якби робочий пенсіонер, ну і там... Працюєте, так? Зрозуміло, прошу сідати. Прокурор, ви пам'ятку отримали, є якісь клопотання? Немає, шановний. Керівник захисту. Так, шановний суд. Є клопотання. Перш за все, прошу, шановний, долучити до матеріалів справи характеристику, наданої на Лобки Панідзе Наталію Сергійовну від Асоціації житлово-будівельного кооперативу та об'єднань співвласників багатоквартирного будинку міста Києва. Оскільки в матеріалах, які надані прокурором і розглядалися особливо пересічної станції, міститься характеристика, незрозуміло на яку особу. Тому, шановний суд, прошу долучити характеристику, копію характеристики до справи, а оригінал ми будемо надавати у цьому справу безпосередньо прокурору.
до справи долучитися у частину. Копію характеристики, так. А оригінал ми будемо надавати потім у справу, основну, яка розглядається. Зрозуміло. До свідомості. Записник Кушкевича. Підтримати це? Підтримую. Підозрювано ложки поліції. Підтримати це клопотання? Так, підтримую. Прокурор, ваша будь-яка. Не заперечу щодо того. Колеги, я радий, що Сушову вас задовольнити це клопотання, приєднати надану характеристику до вашої справи. Також на попередньому судовому засіданні перед перенесенням засідання надавалися низка клопотань. Також прошу долучити до матеріалів справи заяви, які надавалися. Що ви маєте на увазі? Заява про бажання взяти особу на порог? Так, так. Цю заяву просите приєднати? Так. Боксерського клубу, до боксерської асоціації. Це заява про взяття на клубу боксерської асоціації. Потім заява від громади Києва, це вона має. Тільки громада Києва забула дату поставити на свої заяви. Ще щось? І заяву Ложки Пані за саму заперечення чи клопотання. Заява Ложки Пані? Немає такого. А, ні, це буде виступ, так? Є повідомлення про питання, цей документ названий. Координатор правозахисної всеукраїнської громадської організації «Рух за пряме народовладдя в Україні». Так. Оцю заяву? Оцю заяву. Оцю заяву – це рух, якому перебуває також Наталя Лапіна. Захисник Кушкевича Микола Володимирович, ви знайомі з цим документами? Так, знайомі. Наталя Сергійовна, ви з цими документами знайомі? Так. Знайомі. Підтримуєте це? Підтримуємо. І Кушкевича захисник теж підтримує, так? Так. І тому це клопотання від самої Ложки Панідзе Наталі Сергійовни, яке я зазначав про те, що вона просить скасувати рішення Шевченківського суду, також прошу. Учити, але на нього буде посилатися Наталя під час виступу. Розпорядок. Це між позиція господаря. Правова довідка та викладення кримінального кодексу України. Останній абзац першої сторінки – ця позиція. Кушкевенко Микола Володимирович, стосовно ваша думка заяви, яку ваш колега надає Ложки Панідзе про приєднання. Це яку покору? Наталя Сергійовна, ви це підтримуєте клопотання, який захисник від вашого імені передав на клопотання? Так. Підтримуєте, так? Прокурор, вашу думку. Шановний суд, я заперечую, причому хочу додати. Наскільки мені зрозуміло, захист і підозрювання підтримують дані клопотання. Однак залишається незрозуміла позиція захисту, оскільки захисниками, крім того, до апеляційного суду міста Києва подані апеляційні скарги на ухвалу слідчого судді Шевченківського районного суду міста Києва від 26 травня 2016 року, якою задоволено клопотання прокурора відділу прокуратури Київської області про продовження запобіжного... Зупиніться на клопотання. Ваша думка стосовно клопотання. Так, я щодо клопотання, шановні суди. У виді домашньої арешту щодо Ложки Панідзе Наталії Сергійовні, в яких захист просить скасувати ухвалу слідчого судді та постановити нову, якою відмовити у задоволенні клопотання про продовження строку дії запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту. Тобто, залишення підозрюваних без запобіжного заходу. Однак на даний час захистом були підтримані клопотання щодо обрання запобіжного заходу у вигляді особистої поруки, що відповідно не узгоджується з даними апеляційними скаргами в інтересах Ложки Панідзе Наталії Сергійовні. Тому я вважаю, шановний суд, за доцільне з'ясувати у сторони захисту, що вони просять у суду. При цьому, шановний суд, я заперечую щодо розгляду клопотань голови громадської організації Всесвітньої організації захисту прав людини
Дєдбовського, координата правозахисної всеукраїнської організації «Рух за прямне народовладдя» Броневицької та президента Київської міської організації Федерації боксу Шевченка. Оскільки вказані особи не є учасниками судового провадження, а тому позбавлені можливості клопотати перед судом щодо скасування ухвали слідчого судді або зміни запобіжного заходу. Тому вказані ті клопотання підлягають поверненню. Дякую, шановні. Якщо дозволите, ваше дорогу виступу. Порадившись, колеги, суддів ухвалила задовольнити це клопотання частково, а саме приєднати до матеріалів справи заяви про бажання взяти особу на поруки. Присутні в резиденції організації Шевченка в залі судового засідання? Немає? Вже пішов на засідання. Також приєднати клопотання, в якому міститься позиція підозрюваного на руській поділі. Його немає, але ми посвідаємо. Ви Шевченко? Він не дочекався. Також приєднати клопотання Лорки Панізу, в якому вона викладає свою позицію по справі. Фактично це її право письмово подати. В частині приєднання до справи документів, які називаються повідомлення клопотання, які надійшли від координатора Всеукраїнської громадської організації «Рух за прямо народовладдя» та територіальної громади Києва відмовити, оскільки вони не оформлені належним чином, позиція викладена в цих документах не є зрозуміло, оскільки фактично міститься позиція про розгляд цього питання апеляційним судом, що зараз і так відбувається. Тому ці частини задоволення про питання суд відмовляє. Кушнєвєнко Микола Володимирович, у вас є клопотання? Немає. Немає. Крім того, суд повідомляє, що електронного поштою надійшло лист-звернення з приводу зміни запобіжного заходу Всесвітньої організації захисту прав людини. Це так громадська організація також. В цьому листі звернення вони ставлять питання про те, щоб суд прийняв рішення про особисте зобов'язання або домашній арешт. З листа зрозуміло, що вони добре знають матеріали справи. Передайте для ознайомлення цей документ. Захисту, будь ласка, ваші думки, оскільки фактично тут інтересно підозрювано подано цей документ. Ваші думки. Шановні судді, враховуючи саме те, що даний документ буде в інтересах підозрюваного, прошу прийняти даний документ. Вони ставлять питання про домашній арешт. Ще раз, повторно домашній арешт. Особисте зобов'язання або домашній арешт 20-ї до 6-ї.
чиносить домашній арешт, або, але не повний день, а лише частину дня. Або суд зобов'язати. Розумію. Записник Кушнєнко Микола Володимирович, ваша думка. Бачите, я не заперечую щодо приємлення, але я звертаю увагу суду, що у нас суди і прокурори не розуміють норми законодавства. Тому що ви хочете, щоб громадська організація? Але суд апеляційний може і має право, і зобов'язаний прийняти найменше запобіжний запит, взагалі відмовити, задовільнивши нашу апеляційну скаргу. Оскільки матеріали кримінального провадження взагалі ні про що не підтверджують. Я про це зараз буду повідомляти. Я думаю, наш гуманний суд розбереться і прийме законне рішення з урахуванням тих, але тільки не домашній арешт, бо це нонс, не можна вчити. Ваша іронія зрозуміла, прошу сідати. Дякую, що ви хоч підозрювали. Ваша думка щодо приєднання? Я за те, щоб приєднання. Це підтримка, так. Шановний суд, я заперечу щодо приєднання, оскільки клопотання повне на неуповноважену особу і невідповідності до вимоги. Порадившись, коли я ухвалила приєднати цей документ у якості характеристики особи. Доповідається підстави прийнятого судового рішення доводу апеляційної скарги. Скаржене ухвалою задоволено клопотання прокурора та продовжено строк тримання підозрюваного Лорки Панідзе. Під домашнім арештом, заборонивши цілодобово залишати місце свого постійного проживання за адресою Київської області Сент-Чебани, вулиця Машинобудівників 4. Квартира 28 по 24 липня 2016 року включено. Згідно ухвали слідчий суддя врахував, що обґрунтованість підозру у виконанні судового кримінального правопорушення передбачено частиною 1 статті 14, частиною 3 статті 27, пунктом 11, частиною 2 статті 115, наявність визначена в статті 177 КПК України ризиків, дійшов висновку, що застосування більш надзвичайного заходу до домашнього арешту буде недостатнім для попередження ризиків. Апеляційних скарг та доповнення до них захисник Кушнєнко просить ухвалу слідчого судді скасувати, посилаючись на її незаконний стан обґрунтованість, постановити на вихвалу якогось задоволення клопотання відмовити. Мотивуючи вимогу апеляційної скарги, вказує, що суд помилково дійшов висновку про наявність ризиків, передбачених статтею 177 КПК України, та зазначає про відсутність у даному кримінальному провадженні розумного підозрюваного та причетності Лорки Панідзе до кримінального кримінального правопорушення. Крім того, захисник звертає увагу суду на незаконність мотивування клопотання прокурорів, що протоколи про проведення оперативного шукового заходу за завданням від 6 листопада 2013 року не відповідають вимогам закону, не можуть бути використані судом проведення рішення. Записник Печановський міцний скарги ставить питання про скасування права слідчого судді. Як на прокурорів просить постановити на вихвалу якусь доволі клопотання відмовити. Записник зазначає, що клопотання прокурора відповідає вимогам слідчого судді, оскільки до нього не згодені відповідні копії матеріалів, як на обґрунтовування клопотання та просить виконати обставини поставити їх останні, якщо висновку про наявність довідки передбачена статтею 177 КПК України. Також автор апеляції зазначає, що підозрюваний і жінка прокурорів має незадовільний стан здоров'я, а продовження строку і тримання умови здоров'я проведення діагностичних процедур та регулярного обслуговування. Захисники підтримують апеляційні скарги? Так, шановні. Підтримують повноцінно. Підозрювана, підтримуєте апеляційні скарги захисників ваших інтересів? Так, підтримую. Прокурор ваші ставлення пропозиції? Готують. По-перше, буду виступати. Хочу дозволити. Повністю підтримую викладені обставини, які значені апеляційні скарги. Щоб не повторюватися, хочу коротенько зупинитися на основних моментах. А саме, відповідно до ухвали суду, яка оскаржується, судом було встановлено, що
ризик, передбачений статтею 177, доведений, а саме ризик можливості переховуватися від органу досудового розслідування та або суду. Однак, шановний суд, у судді першої інстанції на запит наполягала на тому, що Ловкі Панідзе Наталія Сергіївна була звільнена з-під варти у залі суду апеляційної інстанції. Після чого протягом доби в неї був надітий електронний браслет. Тобто цілу добу вона мала можливість вільно пересуватися по всій території України. Однак вона, як законно слухняний громадянин, приїхала до місця домашнього арешту та чекала, доки працівники поліції прийдуть та почепять на неї цей електронний браслет. Після цього вона постійно виконує, сумлінно виконує всі покладені на неї судом обов'язки. Шановний суд, крім того, Ловкі Панідзе Наталія Сергіївна є громадським діячем. Численні клопотання громадських організацій це підтверджують, що в неї є дуже міцні соціальні зв'язки, що за її діями постійно спостерігають преса. В тому числі і сьогодні представники преси знімають дане судове засідання. Таким чином, зовсім немає підстав вважати, що Ловкі Панідзе Наталія Сергіївна буде ухилятися від своїх процесуальних обов'язків і, крім того, може навіть подумати про те, що кудись зникнути. Сьогодні її ім'я фактично знаходиться під загрозою. Для того, щоб відновити своє ім'я, обілити його, вона має пройти судову інстанцію, пройти досудове розслідування та доказати усій Україні про те, що вона невиновна. З яких підстав їй приховуватися від слідства та суду? Якщо б вона хотіла, вона б вже втекла в ту добу, яка була в неї війна, і її вже не було навіть в Україні. Проте дане твердження судом першої інстанції навіть не були зазначені в ухвалі. Тому є всі підстави, що першої інстанції, суддя, слідчий суддя першої інстанції не звернула на них увагу та не дав належної оцінки. Щодо решти ухвали, шановний суд, дана ухвала взагалі не містить оцінки слідчого судді. Вона містить констатацію фактів. Перші два аркуша – це переписане фактичне клопотання, проте жодних посилань на докази у даному документі немає. Це документ формальність. Треба було продлити срок досудового тримання під домашнім арештом, його продлили. При цьому єдиний ризик, вказує слідчий суддя, це який я знав, можливість переховуватися від органу судового розслідування. Але докази. Хоч один доказ даної обставини. Взагалі дане ухвала не містить. Крім того, шановний суд, хочу звернути увагу на те, що судом також було встановлено, що клопотання прокурора відповідає вимогам 34 статті та 199 статті КПК України. Проте, як вже зазначалося в моїй апеляційній скарзі, дане клопотання суперечить пункту 3, 4, 3, 5, 6, 7 частини 1 статті 184 КПК України. А саме, щодо викладу фактичних обставин, що дають підстави для підозри Наталії Ловкі Панідзе, прокурор у своєму клопотанні зазначає, що вона повністю доказується певними документами. Копії даних документів не докладаються, не додаються до клопотання в порушення частини 3 124, надається лише їх частина, з якою незрозуміло, на підставі чого можна зробити висновок про ґрунтовність підозри. Крім того, прокурор зазначає, що є інші документи, проте не зазначено, що це саме за інші документи, і також порушення частини 3. 104 не надаються їх копії. Що це за документи? Що стосується частини 5 статті 104, то з прокурором також не надано доказів. Доказів ризиків
які існують відповідно до статті 177 КПК України. Крім того, прокурорам навіть не наводиться, які саме обов'язки мають бути покладені на Лорки Панідзе Наталію Сергіївну. Відповідно до клопотання, прокурор просить продовжити щодо підозрюваного Лорки Панідзе запобіжний захід у вигляді домашнього арешту з покладанням обов'язків строком на 60 днів. Однак, відповідно до частини 7, пункту 7 частини 1 статті 104, у клопотанні зазначається обґрунтування необхідності покладення на підозрюваного конкретних обов'язків, передбачених частиною 5 статті 194. Фактично, таким самим суд вийшов за межі розгляду даного клопотання та навіть не уточнив прокурора, які саме обов'язки мають бути покладені на Лорки Панідзе та обґрунтування того, що саме ці обов'язки мають бути покладені. Судом першої інстанції були взяті лише рішення судів попередніх, які були розглянуті на певний строк і які стосувалися лише певного строку, попередніх 60 днів продовження строку домашнього арешту. Проте, відповідно до статті 199 КПК України, у клопотанні, окрім передбачених відомостей, окрім передбачених 183, мають також надаватися повинен бути виклад обставин, які свідчать про те, що заявний ризик не зменшився. Однак клопотання прокурора таких обставин не містить. Рішення суду не містить обґрунтування, що ризик не зменшився. Звідки він взявся, ніхто не знає. Тому дане рішення є лише формальністю. Шановний суд, враховуючи особу підозрюваного, розходжу той факт, що вона сумнівно виконує усі вказівки слідства, усі вказівки прокурора, з'являється за кожним викликом, не порушує дисципліну домашнього арешту. Є людиною похилого віку, страждає на низку захворювань, щодо захворювань надавалася довідку судді першої інстанції. Відповідно до цього має проходити обстеження з використанням електронних приладів МРТ, КТ, які є, по суті, величезним магнітом, і до них неможливо заходити з електронним браслетом. Тому, шановний суд, прошу задовольнити мою апеляційну скаргу у повному обсязі, ухвалу слідчого судді Шевченківського районного суду 26 травня 16 року скасувати, відмовити прокурору у задоволенні його. Захисник Пушкуренко, слухаю вас. Дякую, ваша честь. Я почну з виступу прокурора, те, що він сказав. Він, бачите, не розуміє нас, чого ми передали в розпорядження суду документи громадської організації про взяття на корупцію. Бачите, каже, ваша апеляційна скарга містить зовсім інше. Про скасування взагалі рішення відмови задоволення клопотання слідчого. Так це ж громадська організація, прокурор. Ми нам дали і ми передали. А наші відомості містяться в нашій апеляційній скарзі. Вам це зрозуміло тепер? Тепер по суті. Ми просто дратує ваша честь. Це, ну, і це в кожному судовому засіданні. Я вчора був вищому спеціалісту. Я виганяв з особи, яка прийшла з Генеральної прокуратури. Нічого не знаю. Тепер по суті ваша честь. Я звертаю вашу увагу саме цінне. Стаття 3 Конституції України. Людина, права, свободи є найвищою соціальною цінністю держави і спрямована з її діяльності. Свобода. Хто дає право на підставі підроблених документів, я зараз про це буду говорити, утримувати, обмежувати особу, яка перебуває під домашнім. Хто дав вам право? Стаття 3 ваша кореспондується і до статті 8 Кримінального процесуального кодексу України, верховенство права, яка теж говорить про це. Ось головне є, ось цінність є. А тоді все те, оте
те, що вони пишуть, самі не розумієте, як пишуть. Тепер звертаю увагу суду на виступ президента, який сказав, і звертав увагу суддів на це. 17 червня 2011 року, я завжди його цитую, оскільки ми зараз живемо по новому КПК. Ми маємо дословно, ми маємо существенну в Україні практику, де суди демонструють приєднаність тільки одній стороні – обвинення. Президент сказав. А що відбувається зараз? Чому? Ось, дивіться, ми скільки говоримо, да? Ми цитуємо норми права, ми говоримо, що нема доказів, ні ризиків, ні розумної, ні будь-якої обґрунтованої підозри. І суд нас не слухає. Утримує незаконну особу під домашнім арештом. Незаконно, оскільки немає там нічого. Ми посилаємося на те, що там у незаконний спосіб складені процесуальні документи. Чому суд не слухає? Я що? Я адвокат чи хто? Чому ви мене не слухаєте? Тепер звертаю увагу суду, для чого створений інститут слідчих судів. Цитую, ваша честь. Частина перша, пункту 18. Для судового контролю за діяльністю прокурорів і тих, хто фальшує матеріал. Який же це контроль? Що написав прокурор в клопотанні, суддя переписала і все. Так не може бути. Для чого створений? Для контролю. Прийшов прокурор, немає, пішов. Я був у Колорадо, я заходив в суд, я дивився, ваше, як відбувається судове за спеціально. Прокурор прийшов з матеріалами, адвокат прийшов, суддя каже, назвіть, будь ласка, докази, які підтверджують, що ця особа вчинила кримінальне правопорушення. Нема докази, іди прокурор шукай. Ось як відбувається в нормальних країнах судовий розгляд. Що там прокурор? Одне й те ж саме, нічого ж не змінилося, ваше життя. Прокурор, мій колега сказав, що належним чином виконує зобов'язання. Ми приїжджаємо, ми скільки були, одна тільки слідча дія відбулася, це був одночасний допит із цим особою Ковальчуком, який розшукується бандом, який причепний до злочинів в Житомирі, Подільський суд, зараз апеляція. Це ж особа, яку вірити не можна. Це, я не знаю, агент ваш, чи не агент, але коли проходив одночасний допит, я задавав питання, він відмовляє мені відповідати на запитання. Тому Печерський районний суд задовільнив наші скарги, розпочато кримінальне провадження по статті 383 за відомо не прийде повідомлення про злочин, по 384 за відмову давачі показів, виходячи із слідчих дій, які проводив слідчий. І все. Ми приїжджаємо, відмічаємося і їдемо. По графіку, тому що нам складають. І більше нічого. Ми подали більше 50 клопотань про проведення слідчих розшукових дій. Всі відмовлено. Так це що відбувається? Це для чого це відбувається? Скажіть, будь ласка. Я звертаю увагу суду одразу ж, я доповнюю свого, почну виступ свій, що Європейський суд у справі Білорусь проти Швейцарії 28 квітня 1988 року роз'яснює судам України, що таке суд. І характеризується, що таке характеризує матеріальні усилля цього терміну. Його функції є здійснення правосуддя, тобто вирішення справ, що належить, я цитую, як там написано, до його компетенції, на основі норм права. Ви зобов'язані виконувати норми права, ви повинні зупиняти протиправні дії слідчого і прокурора. Та після провадження, що відбулося згідно з визначеною досудовою процедурою. Оце, що я вам назвав, це законна досудова процедура? Ні, незаконна. Це навіть особі, яка не свідоча в юриспруденції, може про це сказати. Тому я звертаю увагу суду на статтю 94, який зазначено, що таке оцінка доказів. Слідчий прокурор, слідчий суддя і суд, це ви, ваша честь, ви тут суд, бо слідчий суддя не відреагував на наші заперечення, на відмову задоволення клопотання, каже, що таке оцінка доказів. Оцінюють ці особи за свої внутрішні переконання, яке гарантується на всебічну, повну і неупереджену дослідження всіх обставин справи. Як же з огляду на те, що суддя написав, дослівно цитую, він, бачите, виходячи з наданих до суду матеріалів, так це він оцінював? Він виходив з цих матеріалів. А що ж там ті матеріали? Я зараз про це повідомлю. Так оцінює докази за своїм внутрішнім переконанням.
з точки зору належності, допустимості, достатності, а закупки з точки зору допустимості і достовірності, а сукупність доказів з точки зору достатності і взаємозв'язку. От якщо взяти, проаналізувати те, що знаходиться в додатку до клопотання прокурора про продовження сроку, про продовження запобіжного заходу, так там взагалі ні про що, ваше чесно. Там немає ні належних доказів, недостатніх доказів, немає ніякої сукупності. Там все, що заманило слідчому, втулив туди, вибачте, що я кажу, показання Ковальчука 5 разів повторюється одне й те саме. От одного показання, більше нічого немає, ваше чесно. Як же так можна? Так давайте, це що, 37-й рік, що на одній заяві показання одної особи засуджує розстрілювання. Так зверніть, будь ласка, на це увагу. Я підтримую свою колегу, що підставою застосування запобіжного є наявність обґрунтованої підозри вчинення кримінального. Немає, ваша честь, матеріалу кримінального провадження обґрунтованої підозри. А слідчий суддя пише зовсім ні. Так. От я знову повторююся, але вибачте, згідно ухвали дослівно, виходячи з наданих суду матеріалу, слідчий суддя прийшов до висновку про обґрунтованість підозри. Ну як же так? Я нічого не розумію, ваше чесно. Оскільки рішення, відповідно до статті 370, повинно бути законним, обґрунтованим і умотивованим. Вони повинні виходити одне від одного. Де оце що написано? Мені не зрозуміло, може прокурору зрозуміло, мені не зрозуміло. Звертаю вашу увагу. Я підтримую мою колегу про те, що це ж повинні бути докази, відповідно до статті 90, наявність обґрунтованої підозри. Де прокурор навів докази? Переписав ті протоколи предгієнно? Це не докази, відповідно до статті 24. Оскільки докази, відповідно, частини першої, це фактичні дані, на підставі яких слідчий прокурор, слідчий суддя, суд встановлює наявність фактів та обставин, які мають значення для справи, підлягають доказу. А частина друга, як процесуальним джерелом доказів, оце ж є протокол. Так що там написано? Так слідчий, ви ж перепишіть, прокурор, ви ж напишіть, що у цьому протоколі є такі дані, які підтверджують. А тут що, переписали та й все? Ви навіть не можете відкрити, перепишіть ту ж норму. Роз'ясніть, в чому, що ж там, які дані підтверджують кримінальне правопорушення. Чого ви на мене дивитесь? Ваша честь, я звертаю увагу, що, як каже Європейський суд з прав людини, параграф 5, стаття 5, параграф 1, що не тільки повинно бути обґрунтовано, а навіть розумна підозра повинна бути. Я думаю, що ми теж нарозділимося. Ні, ну я ж суд поважаю, я їх не поважаю. Ні слідчих не поважаю, їх треба всіх поганяти. Люди теж нарозділимося. І тому Європейський суд зазначає, що повинно дві складові бути. Перша, цитую, саме тлумачення фактів повинно бути розумним і враховуються всі елементи правопорушення. Ваше честь, яке там приготування, про що можна говорити? Ви хоч читали ту кодексальну норму? Там же ні, ви ж навіть перечитайте, диспозицію прочитайте те, що ви написали. Ви навіть це не можете написати. Ваша честь, я звертаю увагу на те, на рішення Європейського суду Калашников проти України від 15 липня 2002 року щодо презумпції залишатись на свободі, щоб бути вільною особою, до суду. Я звертаю увагу суду на це ж рішення, в якому суд неодноразово звертав увагу суддів України, що в кожному випадку, коли вирішується питання про взяття під вар або звільнення, діє презумпція на користь звільнення. З цього правила випливає два природних наслідки. Тягар доведення обставин, що свідчать на користь обмеження свого, завжди несе держава. Де тут, скажіть, будь ласка? От жодний доказ прокурор не веде про те, що він довів. Нема ж нічого. Друга складова, будь-які обставини щодо доведеності яких або значення яких для вирішення питання про обмеження свободи або звільнення залишається сумнів, мають тлумачити на користь звільнення. Ось звертаю вашу, так і в ухвалі зазначається. Може. Ну тут тільки одне, що може, написав слідчий суддя, що може переховуватися від органів досудового розслідування суду. Так це ж може, це припущення. А відповідно до статті 62 Конституції, все припущення, тлумачити на користь підозрюваного обвинувачення.
Це зрозуміло? Вас учили це в інституті чи ні? Тому ваше щось може, не проходить. І звертаю увагу, що суду, що жодним разом, нема жодного доказу, що наша підзаль намагалась хоча б приховатися від органів досудового. Навпаки, йшла, без нас йшла, коли ми не могли. І сама відмічалася, і жодного нема доказу. Тому може, не проходить. Нема ваше щось, нема жодного ризику для того, щоб застосовувати до нашого підзахисну продовження міри запобіжного, вказаної міри запобіжного заходу. Ваше щось, я звертаю увагу суду на що суддя на слідчий суддя вказав про тяжкі злочини. Я неодноразово і за участі цієї колеги звертав увагу, що час тяжкі злочини відповідно до рішення Конституційного суду України від 8 липня 2003 року. Зазначив, що тяжкі злочини не може бути підставою для застосування будь-якого запобіжного заходу, не говорячи вже взяття під увагу, будь-якого. Тому ваше ще звертаю його суду на практику рішення ухвала Подільського слідчого судді Подільського районного суду міста Києва. Справа від Віцького обвинувачується за частині 5 статті 191. Це тяжкий, особливо тяжкий злочин від 7 до 12. Суддя навіть відмовила в задоволенні клопотання слідчого про особисте зобов'язання. Навела, бо нема доказів про це. І звертала увагу, що це не зобов'язане будь-яким чином застосовувати за будь-який запобіжник. Це право. Тому я звертаю увагу суду, що не можна застосовувати за будь-яким зверненням запобіжний захід, оскільки це право суду і не зобов'язане. Тому прошу і на це звернути увагу. І на завершенні, все ж таки я звертаю, за минулими апеляційними скаргами я звертав увагу на протоколи. Вони викладені на чернет. Оскільки вони повинні бути, якщо є протоколи, на встановлених бланках, таємних бланках. Я звертаю увагу на постанову Кабінету міністрів, яка чітко зазначає, що там за протоколи, на які прокурор посилав, про оперативно-розшукові заходи. Чернетки взяли на коліні, написали і все. Не можете ви цього робити. Оскільки це спеціальний бланк, ми звертаємося до суду, передаємо спеціальний бланк ордеру. Я не можу будь-який бланк написати, а у вас особливий. Це таємний документ, тоді він повинен відповідно видаватись під розписку і здаватись, і звітуватись. Постанова Кабінету міністрів про це каже. Вам це зрозуміло дивитись знову на мене? Тому ваша честь, прошу задовільнити мою апеляційну скаргу повну. Дякую. Підозрювана лодки поїзди Наталія Сергіївна, оскільки слухає ваше пояснення. Ваша честь, я підтримую повністю свою сторону захисту, своїх захисників. І хочу коротко сказати, я там написала, у вас є, воно теж не дуже багато, я її зачитувати не буду. Я скажу своїми словами, що я не коїла ніякого злочину. У мене немає ніякого бажання ні переховуватися, у мене є одне бажання – пройти цей шлях, який вже, так сказати, от є точка якась відщоту, пройти його достойно, доказати свою невинуватість. І жодним чином я, навпаки, заінтересована, щоб воно було розглянуто всебічно, ефективно і справедливо. Я надіюсь на справедливий суд. Так як правозахисник, який 2 роки підтримувала, саме захищала. От зараз стоїть питання, що робить правозахисник і прокурор каже, що громадські організації не є учасники, не є сторони там процесу і так далі. Колись вони були сторонами, сьогодні вони не є. Але те, що вони пишуть, це дійсно, ви правильно зауважили, це є характеристика мене як людини, чи правозахисника, чи просто громадського діяча, чи просто людини. Тому що товариш прокурор був сказав, що в мене слабкі, міцні зв'язки і так далі. Тому оці всі звернення, це все є просто підтвердження і дійсно характеристика. І тому це не є вам вирішувати, приймати рішення. Ну, тому підтримую, прошу теж суд скасувати рішення Шевченківського районного суду від 26.05 і відмінити запобіжну міру, ну, чи вже на ваш розсуд там поступити те, що ви можете зробити. Я зобов'язуюсь
вести себе так, як і вела належним чином, відвідувати всі судові засідання, всі слідчі дії і так далі. І хочу теж сказати ще два буквально слова, що Кушніренко Микола правильно сказав, що за цей весь період, це 5 місяців чи скільки, всі ці слідчі дії зводилися дійсно тільки до того, що приїхав, відмітився, і тільки на наше таке наполягання, велике наполягання, сталося цей пересічний допит, тому що я хотіла бачити цих людей, де вони відмовилися давати показання, дискредитували себе, той же Ковальчук і так далі, говорити про це більше не буду. І відеозапис нам теж не надають, хоча там я є процесник, учасник житлового процесу. Тобто сторона обвинувачення, сторона, яка проводить зараз слідчі ці дії, вона повністю порушує мої права на захист, на всі клопотання, що найкраще є просто відмова. Але в нас вже є судові рішення, де через суд зобов'язують їх внести до єдиного реєстру певні наші заяви. Тому, ваша честь, вам вирішувати, я повністю підтримую адвокатів і прошу те саме. Відносно запобіжної міри. Поясніть, будь ласка, суду, не пішло клопотання про передачу вас на поруку до асоціації? Так. Захисники просять, щоб взагалі відносно вас відмовили застосування будь-якого запобіжного заходу. Про що ж ви просите суд? Ваша честь, вирішувати вам. Це два взаємовиключних прохання. Зрозуміло, що вирішувати нам, але вашу думку ми маємо спитати. Оскільки ці питання один одного виключає, тому я вас і питаю. Захисники просять взагалі відмовити задоволені клопотання, а той документ громадської організації, який ви надали, просить передати вас на поруки або визначити домашній арешт певний період доби. Ну, я розумію, що прохання різне. Я особисто за так, те, що... Так, всі розуміють, що прохання різне. Що ви просите? Я прошу відмінити запобіжну міру. Якщо це можливо, якщо ні, тоді вже задовольнити питання тих, хто бере мене на поруки. Ну, вам вирішувати. Я вам... Як це так? Або то, або то. Значить, тоді відмінити запобіжну міру. Тобто не враховувати ті клопотання про передачу на поруки? Так. Тому виходить. Ви вас послухали, захисник навіть... Вона зрозуміла, що ви... Ви не заперечуєте? Ні. Шановний захисник, ви не заперечуєте право судової колегії ставити запитання учаснику процесу? Будь ласка, присядьте. Не заперечую. Ви вас послухали, дайте можливість нам працювати. Працюйте тільки в законний спосіб. У вас є якісь заперечення стосовно законності запитань суду? Так, у мене є заперечення. Будь ласка, слухаємо ваше заперечення мені, в мене, проти дій головуючого, оскільки... Головуючий задає не конкретні запитання, оскільки в розпорядженні суду передано декілька прохань, і суд повинен вирішувати. І тоді звертаю його суду, що ця ж колегія, по справі Павлюк, я звертався в Дарівський районний суд, на будові суддя. Я звернувся з клопотанням, апеляцію скасувати повністю. Мою апеляцію задовільняли частково і передали на поруки депутату Тимошенко. І що тут? Суд же вирішує. А ви допитуєте її, що ви її допитуєте? Воно бідна і так перелякане за тими обставинами, що ви вибачте щось. Тому прошу, закони прийміть рішення. А да, прохань багато, а ви прийміть закони, як в суд вважаєте. З урахуванням тих матеріалів, які знаходяться в справі. Дякую, що виступили. Ваші заперечення зафіксовані на аудіозапис. Дякую. Якщо ви не заперечуєте, судова колегія продовжить робити те, що має по закону робити. Не заперечую. Присідьте. Скажіть, будь ласка, Наталія Сергіївна, якщо, щоб ви правильно розуміли, для чого тут проходить зараз судове засідання? Ми не вирішуємо питання про те, чи винні ви в цьому злочині, чи не винні. Ми вирішуємо тільки питання про те, чи застосовувати відносно вас запобіжний захід, чи не застосовувати, або якщо застосовувати, то який запобіжний захід. Зараз застосовано слідчим судею запобіжний захід у вигляді домашнього арешту цілодобово. Ви кажете, що цей запобіжний захід перешкоджає вам доводити свою невинуватість. Яким чином він перешкоджає?
Ви кажете, що він перешкоджає вам здійснювати свою громадську діяльність. Яким чином він перешкоджає? Ну, я, по-перше, так не кажу. Ви говорили таке в судовому засіданні тільки що? Ні. Не говорили? Ні. Все, прошу себе. Про те, що, що перешкоджає, я такого не говорила. Як нам відомо, ухвалився судді Шевченківського районного суду міста Києва від 26.05.2016 року продовжено строк тримання підозрюваної Горки Панідзе Наталії Сергіївни під домашнім арештом по 24.07.2016 року включено. Вважаю, що ухвала слідчого судді відповідає вимогам статті 370 Кримінально-процесуального кодексу України, тобто є законною, обґрунтованою та мотивованою. При цьому хочу зазначити, що слідчим управлінням Головного управління Національної поліції Київської області здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні номер 120-51-1-70-323 від 30.10.2015 за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 14, частиною 3 статті 27, пунктом 11 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України. У межах зазначеного кримінального провадження Лорки Панідзе Наталії Сергіївні повідомлено про підозру вчинення особливо тяжкого злочину, який посягає на життя людини, який є найвищою соціальною цінністю, а саме вчинення готування на організацію вбивства на замовлення, тобто умисно протиправного заподіяння смерті іншій людині, вчинене на замовлення, вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 14, частиною 3 статті 27, пунктом 11, частиною 2 статті 115, за які передбачено покарання у виді позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі. Право на життя та здоров'я людини є одним із найбільших важливих прав людини. Воно гарантується загальною декларацією прав людини статтею 3. Кожна людина має право на життя, на свободу і на особисту недоторканність. Крім того, стаття 6 Міжнародного пакту про громадські та політичні права визначає право кожного на життя, додаючи це право має бути захищене законом. А також ніхто не може бути позбавлений життя своєї. Так Європейський суд з прав людини у справі Ільнику проти Болгарії закріпив. Суворість передбаченого покарання є суттєвим елементом при оцінюванні ризиків переховування або повторного вчинення злочину. Відповідно до рішення Європейського суду з прав людини Фокс Камбл і Хаклі проти об'єднання королівства від 30 серпня 1990 року, Мюррей об'єднання королівства від 28 жовтня 1994 року. Вимога розумної підозри передбачає наявність доказів, які об'єктивно зв'язують підозрюваного з певним злочином, і вони не повинні бути достатніми, щоб забезпечити засудження, але мають бути достатніми, щоб виправдати подальше розслідування або висунення звинувачення. При розгляді клопотання про продовження строку тримання під домашнім арештом слідчий суда з'ясував, що наведені в клопотанні обставини та додані до нього документи свідчать про обґрунтованість підозри вчинення Лорки Панідзе Наталії Сергіївни кримінального правопорушення вище наведеного нами. Жодних об'єктивних даних, які б спростовували обґрунтованість підозри, в апеляційній скарзі захисниками не наведено. Слідчий суддя, врахувавши обставини, які перешкоджають завершенню досудового розслідування, взявши до уваги обґрунтованість підозри вчинення Лорки Панідзе кримінального правопорушення та наявності ризиків, обґрунтовано дійшов висновку про необхідність продовження строку тримання підозрюваного під домашнім арештом з метою забезпечення належної процесуальної поведінки останнього. В сукупності з вище наведеним, шановний суд, слідчий суддя врахував дані про особу підозрюваної, вік, стан здоров'я, сімейний стан, місце проживання та соціальні зв'язки. Посилання захисників на необґрунтовані висновки слідчого судді щодо наявності ризиків у кримінальному провадженні також не заслуговують на увагу, оскільки не підтверджуються матеріалами справи. Таким чином, шановний суд, суддя при розгляді клопотання про продовження Лорки Панідзе дії запобіжного заходу врахував всі обставини, з якими закон пов'язує можливість такого продовження, та дійшов правильного висновку про доведеність обставин, які виправдовують подальше тримання підозрюваного під домашнім арештом. Такий запобіжний захід є співрозмірний з існуючими ризиками, відповідає особі підозрюваної та тяжкості пред'явлення підозри і зможе забезпечити виконання підозрюваних процесуальних обов'язків. Крім того, шановний суд, судове рішення не суперечить вимогам статті 5 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод. А також цілком відповідає практиці Європейського суду з прав людини, яка свідчить про те, що рішення суду повинно забезпечити не тільки права обвинуваченого,
а й високі стандарти охорони загальносуспільних прав та інтересів, що вимагає відсюду більшої суворості в оцінці порушень цінності суспільства. Шановний суд, ухвала слідчого судді є законною, обґрунтованою та мотивованою. Підстав для скасування ухвали слідчого судді, як про це ставилося питання в апеляційних скаргах захисників, немає. У зв'язку з вищенаведеним, враховуючи необхідність проведення ряду процесуальних та слідчих дій у кримінальному провадженні, без яких неможливо, шановний суд, закінчити досудове розслідування, враховуючи, що підстави та обставини підозри, а також, шановний суд, ризики, які не зменшилися та існують на даний момент, я прошу, шановний суд, ухвалу слідчого судді Шевченківського районного суду міста Києва від 26 травня 2016 року, якою задоволено клопотання прокурору відділу прокуратури Київської області та продовжено запобіжний захід у вигляді домашнього арешту з покладенням обов'язків до 24 липня 2016 року включно щодо Лукі Паніза Наталії Сергіївни, залишити без змін. А апеляційні скарги захисників Кузнєвенка та Кличановського в інтересах підозрюваного Лукі Паніза без задоволення. Дякую, шановний суд. На все. Скажіть, будь ласка, прокурор, щось можете повідомити суду з приводу тих обставин, на які посилається сторона захисту щодо нездійснення жодних слідчих дій до цього кримінального? Шановний суд, дані обставини не відповідають дійсності, оскільки тривають як слідчі, так і процесуальні дії в даному кримінальному провадженні. Це брехня. Я ж присутній, ми вдвох присутні. Це ж підтверджується проток доказу, це не відповідає дійсності. Як це ви можете говорити? Захисник, а ваша зараз поведінка відповідає чомусь? Вибачте, я вибачаю, але ж це відверта брехня. Я присутній, я кажу про це, ми втрьох приходили, є відозйом. Давайте зараз зробимо перерву, ви поспілкуєтесь, потім продовжимо судову. Ні, я просто на його сказав. Скільки така поведінка, яку зараз ви демонструєте, вона не передбачена законом. А одна людина, яка дотримується закон в цьому судовому засіданні, да? Є запитання до прокурора? Що саме заважає закінчити судову слідство? Які інші дії ще не провели? Шановний суд, на даний час триває експертиза, і в подальшому будуть відкриті матеріали, будуть виконуватись вимоги статті 290, і відповідно буде прийматися рішення. Ні, я не знаю. Психологічно. Суд іде до речі. Прошу сяти. Можна провести слідство? За 5 місяців. Мені відповісти. Я скопію. 5 місяців називається. Це що взагалі наглость? Совість є ліни чи немає? Безсовісне таке приходить. Молоде таке безсовісне. Іди подивись протокол. Ухвалу слідчого судді Шевченківського районного суду міста Києва 26 травня свого року, якою задоволено клопотання прокурора відділу нагляду за додержанням законів про розслідування злочинів проти життя прокуратури Київської області Мариїтвор та потужного строк тримання підозрюваного Лукі Паніза Наталії Сергіївни 56-го року народження під домашнім арештом, заборонено цілодобово залишати місце свого постійного проживання за адресою Київської області Святеча Ворона 8, машинобудівник Київ 4 року. Квартира 98 по 24.07.2016 року включно залишити без змін. Поліційні скарги Кличановського, який відповідає, залишити без задоволення. Пала апеляційного суду скаржено не підтверджено. Повний текст ухвали буде оголошено. Яке психологічне можна проводити в психологічний центр? 37 років. 5 місяців проходять психологічні. Вон пакет зараз. Ганьба! Ганьба! Жінка вода. Взагалі. Це хіба судді? Живі з цим. Ви злодії. Ви злодії брехуни. Які у вас право там? Господи Боже. То є страшно. Що ви робите? Скоро вам буде гатлив. Почекайте ще чуть-чуть. Ще такі пару рішень буде. Та буде європейський суд. До межок гарніше. Взагалі просто. Будьте пророки. Це ваші діти і ваші сім'ї. Чи Господь Бог вас накаже так, що куріння ваше буде сухати?